Троє загиблих і аж 12 поранених – карколомна аварія на трасі Київ-Одеса. У смертельному зіткненні зійшлися одразу 5 автомобілів. 2 вантажівки, 2 мікроавтобуси і 1 легковик. Тільки в одному з бусів було аж 20 людей. Молодіжна футбольна команда поверталася зі столиці. Школярі возили на футбол на матч Шахтаря з відомим на весь світ мадридським Реалом. Що з дітьми? Дивіться уважно, аби самим не втрачати пильність. Тонни брухту на дорозі. Обгорілий каркас вантажівки, рами від 2 мікроавтобусів, зім'ятий зерновоз, а десь між ними ще й залишки легковика. Це наслідки моторошної ранкової аварії на трасі Київ-Одеса. О 4:30 ранку тут, на 313-му кілометрі київської траси, сталася подвійна аварія. Через густий туман і дим через пожежу на сміттєзвалищі видимість у балці була майже нульова. У вантажівку заїхав «Фольксваген». Водії іншого мікроавтобуса та легковика, що їхали позаду, побачили це і встигли зупинитись. Люди почали вибігати з автомобілів на узбіччя. У цей момент фура, що спускалася зверху, буквально знесла автівку і впечатала їх у перший ваговоз. Під час першого удару в невеличкому мультивені загинула пасажирка. Але це ще було не все. Олександр і досі не може відійти від шоку, адже й він міг стати жертвою смертельної м'ясорубки. Чоловік на мікроавтобусі віз молодіжну футбольну команду додому в Одесу. 16-річні хлопці поверталися з матчу «Шахтар-Реал». Загалом у бусі було 20 людей. Якимось дивом вони встигли повискакувати з машини. Я успів остановитися. За мною успіла остановитися ще машина. УАЗ-2109, не знаю. Ще ребята теж успіли вискочити з машини. І в цей момент фура зносить наші машини в цю фуру. Хтось намагався телефоном махати, останавливати. Намагаючись зупинити інші авто, люди опинилися у смертельній пастці. Величезна фура просто розчавила бідолашних. Один із загиблих – водій першої вантажівки. Вочевидь, він віз бойлери до обласного центру. Ім'я третього загиблого поки що з'ясувати не вдалося. В аварії загинули троє людей. Це пасажирка легкового «Фольксваген» 1985 року народження та водій першої вантажівки 1991 року народження. Особа третього загиблого наразі встановлюється. До лікарні з різними травмами доставлено 12 осіб. Серед них неповнолітні віком 15 та 16 років. Після потужного удару, який забрав життя 2 людей і зім'яв 3 машини, очевидці та постраждалі одразу викликали правоохоронців та швидку. Машини тим часом загорілися. Примчали рятувальники, які загасили полум'я. В результаті аварії постраждало ще 8 людей, 5 з них – підлітки. Усіх забрали до найближчої лікарні. В течение получаса після аварії доставлені машинами швидкої допомоги. Количество людей, поступивших, 8, з них 5 дітей, 3 дорослих. Госпіталізовано 1 з черепно-мозковою травмою і ушибами м'яких тканей. Постраждалих підлітків з лікарні батьки одразу забрали додому. Поки що там залишився тільки один 32-річний чоловік. Цілком імовірно, що це водій саме тієї вантажівки, яка розчавила людей та перетворила на брухт кілька авто. У поліції відкрили кримінальне провадження. Кому оголошувати підозру, ще вирішують.